вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Оу, в мене буде... Так, в мене буде той чемоданчик. Зараз на цю прикрасу в мене. Так. А ну давай дістаємо її. Підкову я маю тут одну. Так. Ну. Давай я хочу тоді стати, бо то є... Та є прикраса, прикраса на великий день. От вона. Єсть. Яєчка. Клас. Давайте ми поговоримо. У нас на моє співтовариство прийшло багато новеньких. Давайте поговоримо. Про Ясона. Ясон. О, дуже гарний новий. Новий член нашого співтовариства. Має гарну дуже ферму. Треба розширялок йому подати. Ясон. Треба тобі розширятися. Зараз будемо продавати. Так, тут що в нас є? Ага, мало. Їх місто треба розширити. Ферма дуже гарно граєш. Просто супер-пупер. Мені подобається. Але якщо ви хочете на скачках, то треба, щоб було місто. То потрібно, щоб було місто зроблено. І... Риба. Є завдання на рибу. Так, а чого ти не купуєш? Я ж тобі можу розширялок продати. Так, Україна. У нас ще й новий. Новий такий дуже активний гравець. Україна. А ми йдемо в місто дивитися, що в нього в місті. О! В нього є багато, але все рівно ще не розширене місто. Треба місто, щоб було розширене. Щоб грати на перегонах, потрібно починати з міста. Це моє місто. Бачите, є куплені абсолютно всі. Абсолютно все куплено. Розширено. Я от заходжу в любе. Дивіться. Повинно бути розширене місце. Все повинно бути куплено. Бачите, в мене то все куплено. Всі ось тут. Прискорювачі, збільшення місця. Отак воно повинно бути. Яке повинно бути місце? Так, я ось їх дуже люблю. Абсолютно всіх. Мені дуже подобається, що ви до мене прийшли. Але якщо ви хочете на нашому рівні приймати участь у перемогах, то потрібно мати розвинути місто. Це однозначно. Це не то, що я вас не допущу, це інші гравці, вони будуть незадоволені. Бо то вже було, повторювалося. Весь час, не один раз. Я вас дуже прошу, розширяйте своє місто. Удосконалюйте його, прокачуйте його. Як прокачувати? Ну так грати просто. А розширялки я вам можу продати. Я вам можу продати розширялки навіть подешевші ціні. Хоча, то
я не люблю, бо вас, в житті такого ніколи не буде, що вам будуть продавати подешевші ціни щось. В житті все, за все треба заплатити по повній ціні. Вот. Але я вам можу навіть дешевше продати, щоб не розширилося. Щоб ви... А, і ще що важливо є. Бачите, тут поїзд є. І поїзд теж треба... Поїзд теж треба розширяти. Удосконалювати, прокачувати його. Щоб мати гарне, гарно зроблене місто, його треба до кінця прокачати. Я можу допомогти, але тут треба грати в то. Так. І тут я щось я тут не так зробив. Мене то мало бути вільно. Ну добре. Ради усіх бачити на своєму каналі, ради бачити нових гравців в себе. Але якщо ви хочете на перегонах приймати участь, у нас перегони дуже насичені. Треба мати місто. Повністю всі окей, нажму, дивіться, бачите, я нажимаю, у мене все прокачано. Всі 6 місць. Все в мене є прокачано. Так як має бути в житті. Все має бути зроблено. Так, що у нас тут? Так що я сон. Радий тебе чути, радий тебе бачити. Україна, радий тебе бачити. Що ви є моєму співтористі. Але треба прокачуватися. Хочете на перегони. Так, Україна. Ти хотів рибні бургери, тобі потрібні. Я наробив трохи рибних бургерів. Зараз чекаю батоні, що поставлю робити. Я стараюся завжди давати підкріп. Завжди. Є. Нам потрібні рибні бургери. Спочатку я хочу закрити той пароплав. Через три що? Ти подивися, 3 хвилини. Блін, ну хтось ж закрити мені то. Ну що мені ніхто не закриє пароплав? Вона маєш, пароплав пропав мені. Блін. Ну, хоча я своє забрав, але я би хотів. Ай. Так, давайте ми щось тут включимо. А що? Рибу? Рибу немає в мене ніяких акцій, а хлопчика то мені поки що і не треба хлопчика. Так, поставимо зараз корову. Більше міста. Це в мене виявляється немає.
шок, ти закриє мені. Ніхто мені не закриє. Так, яйце, яйце я можу. Попкорн я можу виставити. Так, це йогурт я можу. Йогурт смузі. Попкорн. Колишки я можу вам продати, розширялки. Кому потрібно? Тобі шкода продавати. Ну що, хтось мені закриє, одна хвилина. Ну закрийте мені, народ. Так, ми сьогодні зайшли на Україну, на ЄСОН, подивилися, всім треба розвинути. Дуже гарні у вас ферми, просто прекрасні. Але якщо на скачках, то треба місце. Я програв. У мене нема тих, а хлопчика я не візьму. Блін, ніхто що, мені ніхто не... От ти йолки-палки. Треба було щось інакше виставити. Яка бідна. Так. Давай будемо ставити сюди по черзі. Що ми можемо тут поставити? О, бакалея. Бакалею нагодуємо. Єсть. Місто треба робити, бо треба заробляти гроші. Так, смузі з какао. Ми дивимося, що у нас смузі з какао. Так, нам потрібно... Ставимо зразу, купимо два какао. Раз і два. Так. Я хочу до кінця пароплави відправити. Я хочу... Чому? Виставляємо. А, смузі з какао, чекаємо. Смузі з какао. Шапочки. Вишні шапочки. Женський шлях. Женський шлях у мене є на вау. Так. Ставимо варення з малиною. А потім будемо підставляти. Я сьогодні ще раз напевно вийду. Цукор. Цукор на фермі завжди потрібен. Завжди. Як шкода, що мені це втік. А скільки нам, щоб пройти, треба одна доба. Напевно, десь 12 треба було. Та що я вже буду виставляти, народ? Що нема що виставляти. Так, дивимося сюди. Бакалея. На кінець ми бакалею. Майже все нагодуємо. Так, попкорн. Попкорн з... Попкорн у мене 100% нема. Але ставимо підряд весь попкорн.
запустити машину. О! Це є запіканка. Запіканка то є тут. І зразу ставимо все підряд, нехай робиться. Лимон. Чекай. Ми зараз лимончика можемо. В мене є, в принципі, все для перегонів. Спа-салон. Хто не підписався на мій канал, підписуйтеся. Ні раків. Чекай, може раків зараз мене появляться раки. Так, раки. Ми зараз трохи риби наловимо. У мене немає тільки діамантів. А щоб вибухівку мати, треба працювати тут відповідальне місце. Тільки там вибухівку можна знайти. Щоб продовбати. Щось суттєве. Ставимо раки. Тут потрібні раки. А тут я ловлю, бо я хочу корюшку тут зловити, чи що там зловити. Так, а ми давай кому розширялки. Народ, кому розширення? Вам треба всі місто вдосконалювати. Для міста я маю. Можу продати. І ти мене просив, Україна, ти мене просив гроші. Ну, я без задоволення, но я тобі подешевці продам щось. Хочеш, я тобі продам розширення. Єсон, я продам тобі розширення, щоб тобі була. Ферма більш краще комплектована. Так, раків. Мені виявляється, потрібно раків. І що, все? Ну тоді ловимо рибу. Рибу треба наловити. Зараз треба подивитися, що поставити. Долину зараз подам. Дивимося, що в долину. Долину я люблю. Зараз озеро відпочиваємо. Хочете, як на звичайному озері. Все зробили. А ну дивимося, що у нас в долині. Поймай риму, накормі животних. Так, тут ми все пройшли. Ага, посаді сою. Чекай, сою.
Так, давай ми спочатку нагодуємо всіх наших тварин. Бо я зараз знову... Взагалі треба починати... Треба починати працю на фермі з годівлі цих тварин. От, прошу дуже. Давай спочатку хліб ще посадимо. Відкрутити. Зараз будемо сою садити, морку десь прикупимо. Зараз я хочу ще поїздити по долині хоч один раз. Цього на все 100 треба набрати, а 100 там вже 72. 200 я не наберу і 500 вчора хотів набрати, я не міг набрати 500. В цій парі є 70. Так, ну, не рахується. Зараз нам сою садити. Свяхи пішли. Ну, круто. Морку мені би купити, портувало би. Пароплавом на ув'язку вийшло сьогодні зранку. Блін. Пароплава не відправили. Що треба? Діаманти. Так. А ми садимо сою. Срібло, платина, вугілля, золото, вугілля, так, все, ми зараз поставимо, і тут щось поставимо, 35, 31, 26 поставимо, 28, поставимо 28, кольця не поставимо, бо я не маю діамантів. А ну зараз попробуємо сою садити, подивимося, що 76, 80. Так, ми то посадили. 93. 97. Так, є одна риба. Тут ми пройшли все. Ну тоді їдемо до того півника. Їсть. Їхати сюди. Ні, ми спочатку з'їдемо на заправку, раптом щось вийде у нас. От, блін. Поймай рибу. Двісті. Так, а тут щось у нас є купити. Нема нічого. Ух ти. Коза на роліках. Клас.
плюс 10 діамантів. Клас, сказав на роліках. Ну що, садим далі? Зараз морку може купимо. Так, зараз морку можемо накупити. А ми зараз дивимося, може морку нам хтось дасть. Народ, я всіх люблю. Я всіх люблю. Я дуже хочу, щоб ви приймали участь на перегонах і мали гарні ферми. Але треба, якщо на перегонах ви хочете приймати участь, треба місто розвинути. Місто має бути розвинуте, це навіть не обговорюється. Це соруки вас повикидають, це не явики навіть. Так, мені треба морку. Але мені подобається, як ви граєте, Єсон, ти мені теж подобаєшся. Україна. Новенькі пішли. Граєте, розвиваєте. Я вам розширялки продам. От як сьогодні зустрінемося онлайн на фермі. Я вам продам. Я розширялки маю. Ну і що, іде діамант. О, а я до Грега не заходив сьогодні. А ну, Грег, колись, що ти маєш для мене? А може ти маєш тут діамантів кучу, сундучок з діамантами? Слухай, що не фарт сьогодні з самого ранку? Блін, пароплан мені втік, сундучоків нема. Якихось нормальних. Так, як будете онлайн, продам розширялки. Серйозно продам? Мене його є навалом, народ, так що давайте. Кава є. Каву вже не буде потрібно робити. Щоб морку десь взяти. Перчик. Так, руду беремо. Ти подивися, тростник. Сої мені не треба, соя в мене стоїть. Рис, молоко, блін, хтось вже купив, да, молоко, мені нічого не потрібно. Ну, добре, там все рівно будемо морку потім. Потім може хтось мені продасть морку. Немає нічого цікавого. Ну, зайдемо. Може, десь сюди зайдемо. Ну, купили. Ясно. Пароплава ми не закрили. Дуже мені. Діамантів поки що нема. Так, ставимо все підряд. Бо мені потрібно буде абсолютно все. Так, запускаємо всі наші. Все наше запускаємо. Так, 24 риба. Але якщо в мене є риба, я краще поставлю рибні бургери, він просив. Україна мене просила 24. Більше я нічого не маю, що поставити. 30 там не треба. Ну,
тоді ставимо, у нас помідорів є, значить ставимо з помідорами. Сік. Так, ставимо бавовну однозначно. Так, ну. Ух ти, ух ти. Ух ти, скільки в мене пір'я, ух ти. Ух ти. Два пір'я, значить тут ставимо капелюха. Ну, а тут взагалі нема що. Так. Ставимо майонез, зараз майонез не буде. Данці три. М'ясо 29-31. Ну, в принципі, в мене то є. Тут знову нема що. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, то я можу поставити, виявляється. Ставимо, прокачуємо. 14 ставимо. Так. Там свічок навалом потрібно мені. Свічок воску. Рису, рису. Рису завжди не вистачає. Ну давай на продаж. Продаж поставлено, сої не можна. 20, 18, 16, 1. Ну, давай то голодний менше. А, філоти панемо. Протоні зараз поставимо. Може би нам хтось продав латук? По морку. От ти подивися. Нема нічого. Так, дивимося, що тут. Тут батончики. Абсолютно нема що поставити. Чекай, модний торт, я можу зробити модний торт. А як то я, блін, його не роблю? Латука нема. І тут взагалі нічого нема. Не можна поставити отих. Так, але всі заводи, які в нас є, ми запустили. Все у нас працює. Пароплану пропустили, ну тут нічого, але ми вже отримали свою іграшку, свою прикрасу. Тут ми зробили все, що ми могли. А до речі, через скільки появиться нове завтра? Через 3 години. Заповні ящики на пароході, посаді Індіго, будемо сидити. Як я тебе, я не маю діамантів. О! Три робимо. Шоколад. З шоколадом щось має бути смачненьке. З діамантом ізящний букет.
про успіх хотів. 34, не треба мені стільки бухити. Що, може б я щось купив, може хоч би тут. О, пшеницю повинні купити. То ми беремо, то ми беремо. Ну, халяву хто не любить. Всі люблять. Моркву беремо однозначно. Весь все візьмемо. Хлопок беремо. Нема там хлопка. Вже хтось спуляв. Моркву мені треба. Ще би тут. Помідор, ух ти, помідор. Ну, де все куплю в тебе, чоловіче? Потрібно мені, то чи не потрібно? Дивіться, скільки... Ні, мені пшениці не треба. Пилка. Тоді я все куплю. До речі, можу топоріки продати народ, кому треба. Давай так, давайте, хто хоче розширялки, я вам продам за одну копійку. Давай, по максимуму я продам. Там якийсь ліміт можна продавати в день. От я продам першому сьогодні весь свій ліміт. От. Я вам таким чином поможу. Інакше я не знаю, чим вам допомогти. Так, дині мені точно не треба. І то мені не треба. Ну, чисто всього не треба. Ну що ж, все в нас працює, все в нас зроблено, все в нас організовано. Батончики випікаються. Свіжий хліб робиться. З вами був медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.